Вітаю в ефірі телеканалу Відкритий. Працює прес-центр. В студії з вами я, Наталія Гейман. І сьогодні, 31 липня, ми згадуємо загиблих воїнів у Шахтарську, під Шахтарськом. Про те, які заходи відбудуться на Дніпропетровщині у самому Дніпрі, нам розповість голова громадської організації «Родинне коло загиблих героїв» Сергій Ніконов. Доброго дня, пане Сергію. Доброго дня. Розкажіть для початку, що ж таки відбулося у Шахтарську і чому саме 31 липня ми згадуємо загиблих воїнів? Важкі бої були у 2014 році. 25-та бригада дуже багато хлопців потеряла тоді, в ці часи. А 31-го, тому що в один день загинуло 23 хлопця. От, ну, ці бої були десь тиждень війни йшли, десь до 60 хлопців загинуло. От тому і ми збираємось, щоб їх спомнити, помолитися за них і кожного спомнити поіменно. Для того, щоб хочу, щоб люди прийшли, якою ціною нам дається незалежність. Здається, тоді не тільки 25-та десантна бригада була там в Шахтарську, ще хтось був, да? 93-я чи я Ні, можу тоді в під Шахтарськом іменно 25-та бригада. Так не вдалося взяти Шахтарськ, тому що Російська Федерація обстрілювала зі своєї сторони. Це 2014 рік, правильно? Да, вже це, напевно, найбільші втрати після Іл-76-го. Чи були ще якісь? Після Іл-76-го це найбільші втрати. 23 ви сказали, да? 23 в один день, а за тиждень боїв більше 60 хлопців. Тільки загинувших, поранених я не можу сказати, скільки було. Шахтарськ і досі не під українською юрисдикцією? Ні, Шахтарськ під російською окупацією. Що буде відбуватися сьогодні, 31 липня? Ну, в 11:00 ми будемо відкривати дошку. Якщо у кого є бажання і час, це 72-га школа. Знаходиться вона в Кайдаках, я не пам'ятаю адрес, але то є бажання, можна знайти, 72-га школа. Там будемо відкривати нашому герою Халину, сержанту Халину Володимиру Олександровичу, котрий загинув цей день під Шахтарськом. Ну і ми приурочили, щоб відкриття цієї доски, іменно на цей день. От. А потім ще буде 19:00, це зберемося священники, ми, батьки родини загиблих, і всі небайдужі, будь ласка, приходьте на алею героїв. О котрій годині? 19:00. Це буде якесь, не знаю, вшанування загиблих на державному рівні, на обласному, міському, чи це ініціатива батьків загиблих? На державному рівні це на 9-ту годину. Було вшанування, да, вже, так? Було, да? Вшанування. От, дуже дякуємо, що державна облдержадміністрація і не забувають, от, якою ціною незалежність нам дається. А це буде ті, хто не зміг на 9-ту годину прийти. І була наша ініціатива родинного кола ще на 19:00. Ну, не тільки родинного кола, але й отця Дмитра Повороня. Це він запровадив такі дати, Іл-76, Шахтарськ, Іловайськ, Дебальцево, іменно збиратись вечором. І кожного поіменно, і запаліть свічки. І прохання, у кого є там лампадки, взяти з собою, за кожним героєм нашим запалимо свічку. Скажіть, будь ласка, ви вже проводите не перший раз і не перший рік, сьомий рік точиться війна, отакі заходи поминальні. Чи багато людей, просто які проходять повз, долучаються до поминання? Ну, к сожалению, ну так, мільйонне місто, ну, збирається до 200 чоловік. Тому що байдужість, я не знаю, що в державі, що відбувається. От. Я вже по великому рахунку в обличчя всіх знаю, хто приходить. От. Звертаємось до всіх, не будьте байдужими, приходьте, тому що з 200 кілометрів досі йде війна. І якщо б не ці хлопці, вони кожного б коснулися. Ми ж все-таки живемо мирним життям, працюємо, народжуємо дітей і все робимо, щоб все зробили, оце, щоб було, це зробили ці хлопці. Хто загинув, хто живий і хто досі від тої орди московської захищає нас. Сергій Степанович, скажіть, будь ласка, є такий вислів на кожному заході, поминальному і непоминальному, і святковому, лунає досить таке гучне
гасло, як на мене, герої не вмирають. Скажіть, будь ласка, герої вмирають чи не вмирають, на вашу думку? Ти, ну, знаєте, я не знаю, як сказати. Ну, Ксину, я фізично його не, от, не відчуваю як для себе. Ну, він для мене живий. Я з ним веду бесіду. От, якщо ми вмирають тоді, коли ми їх забудемо. В основному, основна часть суспільства, к сожалению, у нас для них війни немає. От що, к сожалению, це так. От, і хочемо достучатись, приходьте, спомніть кожного хлопця. Я кажу, русский мир – це жорстокість, це дуже жорстоко. От Донецьк показали, Луганськ. Це нема роботи, це вивезені заводи. Це війна, комендантський час, у нас цього немає. І цінуйтеся, що ви живете в вільній державі Україна. І от за ті хлопці, що пішли, не побоялись і пішли захищати нашу державу, будь ласка, приходьте, вспомнимо їх, кожного поіменно. Дякую за те, що ви до нас завітали. Отже, сьогодні, 31 липня, о 19:00 на Алеї пам'яті, це біля ракет, біля облдержадміністрації, буде звершений поминальна панихида за загиблими під Шахтарськом в 2014 році. Та згадаються поіменно кожен, хто захищав суверенітет та державну незалежність. Приходьте, не будьте байдужими. Закликаю вас я, закликаю вас телеканал «Відкритий», батьки загиблих, батько загиблого героя України Павла Ніконова та всі, хто вірить в Україну і всі, хто хоче пронести пам'ять за загиблими героями до майбутніх поколінь. Дякую за увагу, до побачення.